На місці, де 8 років тому 92 дні тривав Миколаївський майдан, сьогодні, за підрахунками поліції діалогу, зібралось понад 200 людей. Представники різних громадських організацій, об'єднань, учасники майдану, ветерани російсько-української війни, волонтери та всі охочі. Це ті дні, які я не можу пропустити і не можу не прийти, тому що надто висока ціна була заплачена і час. Він дозволяє з цим жити, вчить, як з цим жити, але в ці дні я не можу це не згадати, не можу не прийти, не можу не віддати шану тим, хто пожертвував найціннішим, віддав життя. Це найменше, що я можу зробити в пам'ять про тих людей, які віддали своє життя за нашу незалежність, за нашу свободу, за нашу гідність. І я завжди казала і буду казати, що де б я не була в ці дні, я буду виходити на Майдан і буду згадувати цих людей. Збиратись на цьому місці – традиція, говорить організатор Юрій Діденко. За підрахунками організаторів, зібралось понад 200 людей. Ми бачимо, як все голосніше і голосніше брядкає на кордоні з Україною і все більше і більше провокацій з боку імперської Росії, з боку Кремля. Тому я думаю, що наше сьогодні зібрання повинно показати єдність навколо ідеалів України і єдність бажання захистити Україну. Цей день означає для нас це символічне свято, яке несе в собі багато чого. В першу чергу це формування нації, початок боротьби за свою незалежність. І це дійсно показує те, що наша нація готова боротися і що наша нація ніколи не буде під впливом когось. Вона буде завжди свободна і незалежна. Присутні сформували колону та рушили ходою. Україна! Слава Русі! Україна! Слава Русі! Слава Україні! Героям слава! Вулицею Соборною, проспектом Центральним, Садовою до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Серед присутніх Тамара Кемська, мати Сергія Кемського, який загинув під час обстрілу на вулиці Інститутській у Києві в цей день 8 років тому. Жінка говорить, майдан триватиме до повної перемоги України. Я почала йому телефонувати зранку. Телефоную, зайнято, телефон не відповідає, не відповідає, не відповідає дуже довго, вже 10-та, 11-та і так далі. А потім десь уже за 11-ту зайнято телефон, набираю зайнятий. Ну все, я заспокоїлась, ніби це вже все там закінчилось, така активна стрільба на тому майдані. Думаю, ну слава Богу, раз телефон зайнятий, значить живий. А то вже просто лікар телефонував уже всім там його в телефоні номери, друзям, уже знала сестра, вже знав мій чоловік. Вже всі знали. Молебень відслужили священики різних конфесій. Загиблих під час Революції Гідності вшанували хвилиною мовчання. Валентина Гурова, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.